Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом Март. В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Доброго дня. Сьогодні до нашої студії ми запросили археолога, старшого викладача Миколаївського національного університету імені Сухомлинського, керівника Миколаївської археологічної експедиції Олександра Смирнова. Олександр Ігоровичу, доброго дня. Доброго дня. В нашій студії ви, мабуть, вперше. Так. І будемо сьогодні говорити про, я вважаю, таку, мабуть, одну з найцікавіших професій, яка в цілому є. Розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш життєвий шлях археолога і чому саме ви вирішили брати такий професію, такий життєвий шлях? Ну, тут рішення, мабуть, частина того, що це моє рішення, частина того, що вона склалася так, взагалі, мабуть, із долі батьків. Я в першу експедицію потрапив в 1987 році, коли мені було 6 років, я вже працював в експедиції саме на Бузькому гарді. Ну, працював, це громко сказано, але я був у складі експедиції, я розумів, що це таке. Мені це сподобалось, і вже в 13 років без батьків, то була батьківська експедиція, папа, я так, можна так говорити, що батько в мене археолог, тобто я археолог, це вже така родинна традиція маленька, да, з двох поколінь. І в 13 років мені стало нудно в експедиціях разом з батьком, ну в плані не в плані нудно, а в плані я не відчував самостійності. І по листу, рекомендованому листу, я опинився саме в античній експедиції по дослідженню дуже цікавого святилища, який присвячене Ахілу, який біля Чорноморки, це Бейкішовське святилище, присвячене Ахілу, саме архаїчне саме святилище 6 століття до нової ери. І в 94-95 році я провів на тих дослідженнях майже 2 літа. І після цього, після закінчення цього дослідження разом з експедицією я потрапив до Ольві і працював там як школяр-волонтер. До речі, ніхто не знав, що я дійсно Смирнов. Перший рік я був з групою з волонтерів з Москви, і мене так називали Миколаївські, тобто з Миколаєва тільки знали, що москвичі знали, що я з Миколаєва, а всі вважали, що це моє прізвище, і тільки на другий сезон зрозуміло, що в мене є фамілія Смирнов, мого батька знали, мій батько теж працював 15 років в Ольві, ну я, можна так сказати, сам себе відкрив, да? Тобто я, як і батько, ходив таки в гарній шляпі до сьогоднішнього дня, це є моя така фетиш, да, чи фішка, я в експедиції знаходжусь, я хожу в шляпах, і це привив мені батько. І коли побачили шляпу, і потім побачили якісь антропологічні схожості, такі, і потім дійсно дізналося, що я Смирнов, із 96-го по 2006-й, 10 сезонів я відпрацював у Львові від волонтера-школяра, потім студента-практиканта, потім наукового співробітника польового і дійшов до рамки керівника ділянки в Львівському заповіднику, в Львівській експедиції. А з 2006 року вже став заступником начальника керівника Березанської експедиції, де по сьогодні являюсь одним з керівників роботи на острові Березань. Який був перший артефакт, який ви знайшли вже як будучи археологом? Трошки як це, будучи археологом? Ну, я маю на увазі, от ви говорите, вже 6 років ви зайняті в цьому. Який перший артефакт? Ну, перший, коли був маленький, ми розкопували, це був курган бронзового часу, це розкопували кріпіду, кам'яну кріпіду, і був ліпний скіфський посуд. Такі. Ну, більше я не про те пам'ятаю, про ту експедицію, а більше, мабуть, про рибалку на острові Гардове, який був на той час великий до затоплення Бузького гарду, да, до тих мереж, що зараз. Тому я і активно підтримую захисників Бузького гарду, бо для мене це дитячі спогади, це Гардовий острів, це Пугач, скеля, з якою ми пірнали, табір, який стояв в балці, яку вже підтоплено, його вже немає, і такі от дитячі, дуже гарні спогади про першу експедицію, це польова кухня, намети, ну і таке інше, і таке інше. А Миколаївська область багато на археологічні об'єкти. Чому саме ви обрали для досліджень античність Нижнього Побужжя?
Ну, бачите, так трапилося, що я вам вже майже розповів, да, чому саме античність стала моєю такою коханням. Так? Це частково ні, бо мій батько, він є спеціалістом в античній археології, але це друга його спеціалізація. Він номадист, тобто він займається середньовічним, це основна його робота археологічна – це середньовічні кочовики, половці, торки і таке інше. А в мене античність, а саме, мабуть, це кохання з першої такої самостійної експедиції на Байкушовському святилищі, де я і вперше зіткнувся з античною культурою, з античною міфологією, з домобудівництвом, античними амфорами, і до сьогодення це є така моя основна спеціалізація. Але дійсно Миколаївщина дуже приваблива з точки зору археології, досліджень археологічних, і ми не затикаємося в рамках саме дослідження античності. Античність – це є такий мій базовий, моя базова пам'ятка, де ми проводимо наукові дослідження. Але є ще ряд досліджень, які от на протязі останніх більше ніж 10 років наша лабораторія в університеті, і ми, як співробітники охоронної археологічної служби України, ми проводили дослідження на пам'ятках різних історичних епох. Це і курганне поховання в місті, на території області, потім це охоронні дослідження, знов таки ж, на центральній площі міста, да, де, де був досліджений античний пам'ятник, і були досліджені залишки першого магістрату міста Миколаєва. Це дослідження, тобто це єдине велике, всі, мабуть, глядачі знають, ну, хто цікавиться археологією, то такі знакова пам'ятка «Дикий сад». Ми всі на ній теж працюємо і пройшли дослідження, допомагаємо. Кирило Володимирович зараз там підросло вже. Молоде покоління гарне, і Кирило Володимирович працює, але всі співробітники лабораторії пройшли через цю пам'ятку і її досліджували. Тобто не тільки античність, це і епоха бронзи, і це середньовіччя, ті об'єкти, які потребують якихось охоронних робіт. Розкопки миколаївцями на Березані ведуться з 2006 року, як ви вже зазначили. Цьогоріч, можна сказати, ювілейний сезон для миколаївської експедиції, 15-й. Розкажіть, будь ласка, про особливості цьогорічної експедиції. Ну, якщо казати, да, дійсно, це 15-й рік, 15-й сезон, де саме спочатку 2006 року був відокремлений загін миколаївського, миколаївських археологів, будемо називати так це, і потім ми з 2007-го не відокремлений загін, а стали єдиною експедицією Національної академії наук. На той час працювала київська, одна експедиція, одна, вона була, ну, до 2019 року це була міжнародна місія археологічна, якою приймали участь це Національна академія наук разом по договору співпраці з Державним Ермітажем Російської Федерації. Зараз Ермітаж під санкціями, тому до сьогодення ця експедиція, вона, як казати, українська, да, Національна академія наук. Але хто працює на сьогодення, це майже всі миколаївці. І керують з 2020 року саме керівний склад, це є миколаївські археологи. Це я, це Денис Бондаренко і Олександр Васильчук, які займаються керуванням камеральної обробки всіх матеріалів, ті, що ми знаходимо. Такі от зараз керівники, які, до речі, з 2006 року теж працюють. Ці люди, вони працюють з 2006 року, але в 2006 році вони були студентами, першокурсниками, які приїхали проходити практику на Березань. Зараз це керівники такої великої комплексної експедиції. Вона наземна і підводна. Так, вони стали професійними археологами, вони мають ліцензію, вони знані вже в наукових колах дослідники саме античності Нижнього Побуща. Хто бере участь у експедиції? Розумію, це студенти, в першу чергу, і археологи-науковці? Ну, зараз студенти, археологи-науковці, в першу чергу, самі археологи, а студентів в нас вже декілька років першокурсників ми не беремо з собою. Чому? На острів Березань. Для проходження практики недостатньо фінансування. З нами їдуть співробітники лабораторії археології, етнології, археології домодерної історії університету Сухомлинського, їдуть
студенти старших курсів, там, починаючи з другого курсу, ті, яким сподобалася археологія, які поки на час навчання вибрали собі археологічний напрямок наукової студентської роботи. Тому що це ми фінансуємося, експедиція фінансується, але недостатньо Національної академії наук. Тобто гарно, що ми взагалі фінансуємося. Як відбувається взагалі фінансування? На що виділяється кошти? Фінансування експедиції відбувається за рахунок оформлення наукових співробітників. Тобто там 5-6 людей, які працюють на острові, вони отримують зарплатню. А весь загін скільки осіб складає? В цьому році в нас піковий. За 3 тижні піково було 34 людини. Тобто з них 5 тільки мають зарплатню? Так, вони мають зарплатню, це є дуже частково фінансування самої експедиції. Решта – це все волонтери, правильно я вас розумію? Решта – це волонтери, це люди, які їдуть за свої кошти, тобто ми ще збираємо гроші на харчування, на топливо, на бензин, на газ для того, щоб готувати їжу. Також Академія наук ще частково закупає нам обладнання. Тобто люди, які приїжджають, ми їх забезпечуємо професійним обладнанням, щоб вони могли вийти на розкоп і працювати. Це вже є моя головна біль, точніше, головна біль керівництва загону чи експедиції. Скільки весь сезон триває? За останні 2 роки ми перейшли на нову схему, тому що була раніше схема майже півтора місяця, але без фінансування ця схема працювала дуже погано. Чому півтора місяця? Але працювала 8-10 людей, які могли забезпечити роботу табору і роботу на розкопі. Тепер, коли їх стало більше, вам... Ні, ми навпаки, тобто збирали цих людей, волонтерів, їх не збирали, вони приїздили в свій вільний час. Зараз, вже другий рік, ми дуже жорстко ставимо рамки експедиції, які тривають 3 тижні, плюс приїзд і зняття, і побудова табору. І люди за рік вже знають, що саме в ці рамки буде, і тому ми збираємо одночасно всіх людей. Це пов'язано з тим, що, знов-таки, харчування, вода прісна, тому що на острові її немає. Тобто ми виходимо працювати в 2 зміни. Ранішня зміна та вечірня зміна. Так, і цим ми зменшили кількість днів робочих, але ми збільшили кількість годин, які ми працюємо. За 2 роки ми дуже велику площу брали. В прошлому році біля 200 квадратних метрів, до цього це було 100-120, і в цьому році майже 160 квадратних метрів. Якраз про площу хотів сказати. Відомо, що цьогорічні розкопки зосереджені на дослідженні руйсько-скандинавського некрополя, так званого кварталу Гончарів, так? Ну, трошки інакше, так. Давайте закінчимо про людей, які працюють. Да? Тобто, я кажу, волонтери. В цьому році була допомога з боку голови облради. Через листи допомоги Ніка Тера нам допомогла. Дуже їм вдячні за це, що ми змогли більше трошки людей прохарчувати, і в нас стало більше вже обладнання в експедиції. Тобто, я так розумію, вам вперше бізнес, по суті, допоміг посприяв, скажімо, у експедиції. Так, з 2006 року ми вперше отримали саме на баланс таку допомогу у виді харчування та ремоненту, інвентарю. Інвентарю. Тобто до цього нам допомагали такі частково допомагав бізнес такий дуже середньої ланки, тобто ті випускники чи ті люди, які колись були в експедиціях, вони могли купити там тачку, лопати і ще чимось допомогти. А тут централізовано це в перший раз. А повернемося до людей. Також на острові проходили практику студенти університету Шевченка Київського. Були направлені листи на керівництво експедиції. І стосовно пандемії, люди, які захотіли к нам приїхати до... І ще у нас були такі ж студенти-практиканти з університету, Харківського університету Каразіна. Тобто в нашій експедиції проходили практику саме
представники двох самих таких потужних, одних з потужних гуманітарних вищих учбових закладів України. І те, що важливо, що з інших регіонів. Так, з інших регіонів. У мене були київляни, були з Києва, Харкова, Миколаєва, Одеси, південний регіон більш представлений був, але були київляни та харківчани. Тож щодо саме дослідження цього, як я вам сказав, ділянки кварталу Гончарів, що це таке, чим воно зумовлено, які там вже результати є? Це дуже цікава ділянка, і ми продовжили, дуже влучно кажете, що ми продовжили її дослідження. Вона була започаткована в 2006 році. Коли... Зараз ми нашим глядачам якраз можемо показати кадри з цього. Вона там започаткована саме в 2006-му, коли вперше миколаївці з'явилися на острові Березань. Ми отримали окремий розкоп. Основна експедиція працювала на ділянці це Темінос і це храм Афродити, який був знайдений ще в 90-х роках і продовжувалося його дослідження. А миколаївці отримали невеличкий розкоп, такий 5 на 5, 25 квадратних метрів, який отримав назву Гиша, грабіжницький шурф. Тобто після грабіжників ми досліджували одну з стін будівлі 5-го сторіччя, кінця 6-го, 5-го сторіччя до нової ери. І з 2006 року, за 15 років, це виросло дуже великий розкоп, де на верхніх шарах нами вперше ідентифіковано повністю і вже немає наукових заперечень. Це кладовище, некрополь періоду Русі 9-13 сторіччя, а під ним, тобто ті ж руси чи скандинави, вони порушив античні шари, вони ховали там своїх небіжчиків. Чи варяги, які йшли із варягів до греків, і навпаки шлях був. А під цими похованнями там вже дуже цікавий матеріал саме античності, і також вперше за всю взагалі історію наукових досліджень Нижнього Побужжя там виявлен квартал Гончарів 6 століття до нової ери. Тобто ці чотири гончарних виробництва, де виготовляли сірогліняну та не підробку, так можемо казати, тонкостінну кераміку північно-іонійського типу. І ці нам дуже пощастило, що ці печі, вони завалилися, і в них внутрі залишились ті предмети, які там залишили гончари 2,5 тисячі років. Тому зараз вони експонуються окремим стендом в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. І в цьому році ми продовжили дослідження цієї ділянки. В цьому році проведена така плідна робота. Нами виявлено три горизонти пам'ятки. Досліджено чотири поховання середньовічного періоду. Потім велика будівля з трьох таких камер чи трьох кімнат, яка датується кінцем 6-го, 5-го і 5-м сторіччям до нової ери. Це такий великий будинок дуже заможного Борисфеніта чи мешканця острова Березань. І одна кімната виходить такими кам'яними сходинами, є підвал, підвальне приміщення. Тобто на острові Березань за 120 років таких приміщень жодного не було знайдено. Ольвія має такі підвали, а на Березані не було. Тобто заможній Борисфеніт мешкав, ми дослідили цей період. І під цим зданням, під цією будівлею, нами виявлено дві землянки перших колоністів. Тобто це саме початок 6 століття до нової ери. Це перші переселенці з Мілету, з Малої Азії, які приїхали к нам в Північне Причорномор'я, і вони побудували дві такі землянки, які, скоріш за все, мають відношення до гончарного виробництва, там датування дуже схожі. І, скоріш за все, саме ці гончари, які приїхали як перші колоністи, їх діти чи онуки – побудували це велику будівлю, тому що на клєри було поділ земельних ділянок, і після того, як засипали і нівелювали оці перші примітивні будівлі, на їх же місцях родичі, скоріш за все, будували вже кам'яні будівлі більш пізнього часу, і, скоріш за все, саме заможні оці люди, які побудували великий будинок, вони мали відносини до
тих гончарів, які перші приплили до Північного Причорномор'я, заробили тут капітал, виготовляючи кераміку, яка йшла і для внутрішнього ринку, та виходила на зовнішній ринок до скіфів. І такі от три дуже гарних шари ми дослідили в цьому. Скільки, Олександр Юрійович, за цей період вивчення цієї ділянки у вас було предметів знайдено? Ну, дуже такі запитання дуже не. Я вам не відповім на це запитання. Тобто, якщо ми кажемо 15 сезонів, за кожен сезон ми здаємо до музею близько 300-400 предметів, які йдуть за сезон. Це предмети, які йдуть до музейного фонду України. А якщо ми кажемо загалом знахідок, то це десятки тисяч. Розуміло. Я не можу тут не торкнутися такої дуже важливої теми, яку хотів би, щоб ми в нашому ефірі також говорили. Це саме грабіжництво і саме постійні грабунки археологічних об'єктів. У червні цього року ви в одному з інтерв'ю заявили, що виявили близько 20 грабіжницьких прирізок до офіційних розкопів під час міжсезоння. Поясніть, будь ласка, як загалом це відбувається? Невже державні органи правоохоронні не слідкують за територією даного об'єкту цього острова в міжсезоння, що ми підходимо до того, що відбуваються такі неподобні дії? Ці дії відбуваються вже там протягом 20 років. Тобто кожен рік ми фіксуємо якісь грабіжницькі роботи. Це грабіжники, це злочини проти держави, проти нашої історії. Я так розумію, це відбувається на початку там, осені, весни, взимку? Взимку, восени і весною там проводять роботи так звані копачі чи грабіжники. Дійсно, я в Укрінформі, це була велика прес-конференція, яка була, до речі, з місця подій. Ми проводили першу тоді екскурсію на базі школи Олімпійського резерву. Нас дуже запросили, ми дітей повезли на острів і в ямах зафіксували залишки у цих русів. Тобто голова, нога, череп, да, все пошкоджене поховання. І тоді так боліло, що в прямому ефірі я заявив про те і показав на всю Україну, що відбувається. Але ситуація в тому, я не знаю, контроль острова і охорона його, це, ну, чиясь відповідальність? Насправді це, ну, відповідальність людей, які відповідають за це, дуже багато. Але завдання дуже, як на мене, дуже просте по охороні саме острова. Охороняти кургани по всій Миколаївській області, дуже великі області, да, дуже складно. Охороняти там незаконні дії на Казанківському, да, Скобелівському кургані, на інших об'єктах античності, да, де бігають комрати і куча людей в нас з металошукачами, які можна купити де завгодно, і вони бігають і цим знищують культурну нашу спадщину для того, щоб знайти навіть не монетку, а можливо якийсь свинцовий сплеск того часу, вони розбирають кладки, порушують могили. Потім є централізовані бригади, можна так звати, це дідова хата, також був інцидент в цьому році. До цього є ще дуже некомпетентні будівельні компанії чи забудовники. Зараз це актування в Матвіївці проходить, тобто на пам'ятки чи в охоронній зоні, просто нас ж потрібно будувати трасу, та? То мусор можна викинути на пам'ятку археології, знівелював, ну, частину культурного надбання. Такі ж актування були зроблені в Конакозирському городищі, яке зараз чомусь в поліцію всі матеріали надані, але єдине, що в Казирки, то убрали те сміття. То, що вони порушили, я не знаю, які далі дії саме в плані юридичної. Так, когось знайшли, будуть когось наказувати з цього питання. З островом трошки краща ситуація в плані охорони, потрібна тільки воля. Воля держави і державних органів. Це територія заповідника Львівського. І на період, коли є судоходство, там знаходиться охорона. Коли можливо потрапити на острів, привезти воду охоронцям, да, один чи два охоронця, які охороняють львівський весь заповідник, і в Ольвії, і на Березані вони знаходяться. Коли закінчується період судоходства, тобто, то, звісно, охорону знімають. Їх же треба чимось годувати, тих людей. І потім туди починають їздити
грабіжники. І запитання тільки до двох органів, яких я задаю ще там з після війни, з 2015 року. То до цього у прикордонників не було паливо чи ще чогось, у поліції всі були. У нас зараз знову поліція, яка повинна бути некорумпована ресурсами, забезпечення краще, ніж... Я вже не кажу про прикордонну службу, яка зараз несе саме службу, це водний кордон з Росією по великому рахунку. Я, як військовий, я не розумію, як це відбувається. В цей період, коли немає охорони заповідника, туди потрапляють грабіжники. Яким шляхом? Тільки вони водним шляхом. А водний шлях контролює поліція, яка знаходиться на території зараз Миколаївського району, то раніше можемо говорити, та там за Чаково вийшли, через Березанського району. Тут зараз одне підпорядкування. Плюс до цього прикордонники, які знаходяться, Миса Джияськ, прикордонна зона, який от острів ми бачимо як на ладоні. А вже з сучасними приладами і в Очакові, і на Джияськи, які надали НАТО, я їх бачив, ці прилади, я ще раз буду повторюватися, я маю відношення до військових частково. Ну, тобто, повинен полковник чи генерал прикордонної служби сказати, що там, крім археологів, нікого не може бути. І це питання вирішиться за один сезон. В цьому сезоні є покопи. Ми приїхали, їх зафіксували, але писати акти комусь – це безнадійно. Там, в 15-му році, в 16-му, в 17-му я до управління культури і до прокуратури, потім актів там десятки були, реагування нуль. Зараз в Матвіївці з цим мусором також акт пішов на управління, управління передало до прокуратури. По Скобелівському кургану ми поліції передали техніку і людей, яких зафіксували на об'єкті археології. Техніку загубили, людей відпустили. Я не хочу казати там про якісь дії. Може не професіоналізм, може свавілля. Фотокартки техніки, номерів автівок, людей з їх фотографіями, бульдозерістів, фотокартки людей передали всі на той час Казанківський район на відділ поліції з людьми. Через два дні ні людей, ні техніки немає. Я з вами повністю згодний. Ви сказали правильну річ, що це в першу чергу необхідна воля держави, по суті. Тому що якщо ми говоримо саме про грабіжництво, людина, яка йде на такий свідомий злочин, вона вже усвідомлює дії, які вона буде вчинювати. Якщо ми говоримо про свавілля чи непрофесіоналізм там підрядної організації, яка виконує якісь будівельні роботи, здійснює таке, це теж, певно, вони йдуть на це свідомо. Але держава, яка, по суті, має захищати інтереси своєї культурної та історичної спадщини, якщо вона не може забезпечити банальну охорону в той період, коли розкопки і дослідження їх не ведеться, тоді про які взагалі можемо ми говорити історичні інтереси і захист своєї історії можна зараз стверджувати? Грабіжництво є проблема не тільки України, це всесвітня проблема, і кожна країна вирішує окремо. У нас дуже гарне законодавство в Україні. Але ми хочемо бачити, як воно повинно виконуватися. В Уголовному кодексі є стаття за порушення археологічної та культурної спадщини. Повернемось до острова. Да? Я кажу, що остров захистити – це водна гладь. Туди неможливо приїхати там вночі на машині і щось грабити, як це відбувається на інших пам'ятках археологічної спадщини. Ви дуже гарно сказали про свавілля підрядних організацій. Всі вони... Вони повідомлені про те, що в ході робіт при обнаруженні чи виявленні об'єкта археології роботи повинні зупинитися і повинна повідомити бути управління культури Миколаївської облдержадміністрації, яка в свою чергу визиває туди археологів. На сьогодні управління культури обласне, управління культури міське. Ми, як охоронна археологічна служба, спілка археологів України, ми б'ємо в набат, ми пишемо листи, але функції покарання чи розшуку в управління культури немає. Ми можемо тільки фіксувати і передавати далі поланки державних цих органів, інстанцій.
Насправді управління культури за останні роки зробило дуже багато. Це курган на Скобілєва це підтверджує. Да, ми дуже плідно працюємо. Міське управління культури, де пан Любаров і Ірина Анатоліївна Бондаренко і Катерина Миколаївна Черних. Ми теж по місту виявляємо факти порушення, пишемо акти, складаємо, передаємо дуже велику кількість матеріалів. Це обласне, це Скобілєва чи Матвіївка. По городському ми дуже гарно спрацювали після грабунку дідової хати, виїхали разом з активистами, археологами, атошниками, активистами та управлінням по охорони культурної спадщини міськради. Ми виїхали, все заактували, сфотографували, дрон послали, все передали до поліції. Навіть мер виступав виступав з цього приводу. Але це перші три дні, поки є, до речі, інформаційний інтерес. Де зараз ця справа? Ну, один раз мене викликали як свідка, як спеціаліста, щоб я дав пояснення, що це за пам'ятник, да, якого часу. Але далі роботи не проходить. Тобто наша поліція навіть не дає запросів на Київ. А який фідбек правильно? Ні, який є збиток державі. Тобто, а немає збитку, немає справи. Я не є куратором, але я дуже співпрацюю з інспекторами в Києві, які є офіційними державними оцінщиками, які можуть порахувати суму збитку. Тобто, не огульно казати, це історична спадщина, це наша там гордість, це там Бузький гар чи дідова хата. Які приїдуть сюди разом зі мною, ми все візьмемо актуально, якого це періоду, заміряємо всі ці шурфи чи покопи, є формула, прийнята Кабінетом Міністрів. Вони розрахують до копійочки суму, збитку зазнала Україна як держава. І тоді ми будемо мати мільйони гривень, за які вже можливо буде притягувати до відповідальності. Жодного запросу в цьому році з цього приводу на Київ зроблено не було. Тому що ці оцінщики, ми працюємо, ми є разом членами громадської організації Спілки археологів України, вони питають, а що у вас дуже багато таких справ гучних на всю Україну, які переходять в інтернеті, є у засобах масової інформації. Чому ми к вам досі не приїхали оцінювати? Тобто по всій Україні їздять, Вінницька область, я 100% знаю, Кіровоградська, але ніхто не їздить, а тому що ми як в якомусь вакуумі живемо. Жодна дорожня служба, зараз у нас велике будівництво, дуже багато доріг, це гарно, шляхи ремонтуються, але жодних звернень до археологів не було. Де можливо складати сміття дорожніх, де неможливо. Є цього, там курган Оксан, чи немає. Олександр Юрійович, ми вас і запрошуємо на ефір, щоб про ці проблеми говорили, щоб про них було дійсно відомо. Тому що ви правильно говорите, це питання не одного тільки регіону, не тільки однієї Миколаївщини, а загалом по Україні. Ну, ми самі проблемні. Я вам так чи відверто. Відповідальність починається з себе, правильно? Так, ні. І ми самі проблемні в плані юридичної. Наприклад, Вінницька область. В них є паспорти на всі пам'ятки археології. Вони це зробили за 30 років незалежності. Ми за 30 років незалежності зробили 20 паспортів, і то не в Миколаївській області, а по місту Миколаєва завдяки роботі органах охорони культурної спадщини міськвиконкому. Наші вновь створені всі ОТГ, об'єднані громади, вони повинні приймати проводити якусь паспортизацію. Кіровоградська область, вони проводять паспортизацію. Тобто голові громади приходять і кажуть, що от на цій території є пам'ятка археології. Тобто складають карти, їх затверджують. Ми в вакуумі останні 15 років чомусь. Саме Миколаївщина. А по грабіжниках ми займаємо перше місто. В нас грабують не тільки мешканці Миколаївщини. Сюди їздять грабувати з Одеси спрямовано на джипах. І про це знають деякі компетентні органи. Тобто не можна. До нас їздять грабувати острів Березань на такі спецекскурсії по грабунку з Херсону.
на засобах, яких водних, набирають людей, їдуть, їхали зараз, це ми зупинили, змогли зупинити деякі, на деякий час. Але ну, такий от Миколаївщина, сафарі-парк стосовно грабіжництва археології. Скобілівський курган. Тільки на території Миколаївщини могли загнати техніку, яка є кар'єрна, і на протягом 2 місяців. В 5 кілометрах від населеного пункту люди копають бульдозерами. До цього теж Казанковський район, так можна казати, грабіжники з Дніпропетровська, на той час Дніпропетровську, з спілеологічним обладнанням теж грабували сусідні кургани. Дуже прикро те, що ви говорите, що Миколаївщина займає в цьому питанні перше місце. Я, в свою чергу, вам вдячний, що ви про це говорите в ефірі, не соромитесь про це називати речі своїми речами. І сподіваюся, що, можливо, якщо запити не доходять і не реагують на це, то хоча б з допомогою прямих ефірів, якщо це державні та правоохоронні органи зараз бачать, то вони якось будуть на це реагувати. Олександр Ігоревич, я в будь-якому разі вдячний за те, що ви прийшли і сьогодні ми поспілкувалися конструктивно. Ми з вами встигли за наш ефірний час охопити дуже багато цікавих тем. Вам в вашій роботі я можу побажати тільки успіху, такої археологічної вдачі, знаходити якомога більше цікавих предметів та артефактів. І, звісно, для того, щоб такі випадки, як грабування, вони зводились на нівець, і ми такої проблеми, якщо не мали взагалі, то хоча б мали її максимально низький відсоток. Чи позитивні результати, я би вважав так, роботи поліції чи інших органів, щоб ми з вами зустрічалися і казали, ага, там грабували, але когось знайшли, якомусь дали якийсь срок. Якщо це буде один випадок, другий, третій, то деякі люди, які будуть розуміти, що за це можна мати покарання, вони 100 разів будуть думати, робити це чи ні. Зараз всі розуміють, що можна їхати на машині, такі на вихідні, і гуляти з металодетектором, і це такі, як на рибалку, да? І там щось знайдемо, щось поламаємо, а потім продамо на Віоліті. Ну, сподіваюся, що за такими захопленнями буде відповідний нагляд та покарання. Я нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні з нами був археолог, старший викладач Миколаївського національного університету Сухомлинського, керівник Миколаївської археологічної експедиції Олександр Смирнов. Олександр Юрійович, дякую вам. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Діалог» та Олександр Матюшенко. Не перемикайте, наш телеканал «Март».